Проект «Поліцейський офіцер громади» успішно реалізовано в Роздільнянській ОТГ. Для створення безпекового середовища і наближення поліцейського сервісу до людей, які проживають у 51 населеному пункті, що входять до складу громади, відкрили повноцінну поліцейську станцію. Розміщена вона в місті Роздільна на вулиці Привокзальній, 15. Наразі тут працює двоє поліцейських офіцерів громади. Я став поліцейським офіцером громади, тому що на Роздільнянській територіальній громаді, оскільки я тут народився, я тут проживаю, тут проживають мої родичі, я тут навчався, і я хочу бути корисним для своїх близьких, для своїх рідних, для громади і односельчан. Планується, що згодом у Роздільнянському районі нести службу будуть шестеро ПОГів. Нагадаю, поліцейський офіцер громади – це проєкт, орієнтований на доступність правоохоронних послуг для населення. Він сприяє якісному та оперативному розв'язанню проблем місцевих жителів. На території Одещини вже працюють 32 ПОГи у 22 громадах. Поліція Одещини продовжує реалізовувати безпекові проекти. Один із них є проєкт «Поліцейський офіцер громади». На території нашої області вже працюють 32 поліцейських офіцери громади в 22 об'єднаних територіальних громадах. І дуже приємно, що ваша громада повірила в поліцію, повірила в цей проект.